Важно, щоб були лавочки. Ще, щоб були лавочки по тих галеях. І щоб дорогу зробили. Побажання пані Катерини спільне для мешканців, які звикли гуляти на бульварі Данила Галицького. Будівельники кажуть, їх враховують. Проте не все одразу. Роботи поділили на кілька черг. І з початку червня приступили до першої з них. Саме важче то душ не душ. А так, ніби не дуже тяжко. Як рятуєтесь від спеки? Ну, йдемо трохи в тіньок. Ховаємося, кашкети маємо. З перервами, але активно працюють, бо встигнути мають 20 серпня. У неділю 25 серпня оновлений бульвар урочисто відкриють. А до того ще стільки роботи. Це є перша черга робіт, яка буде завершена в цьому році повністю. Тобто оновлені клумби, будівництво нового фонтану, будівництво дитячого майданчика, який знаходиться ближче до вулиці Лесі Українки. Площа біля Палацу спорту та доріжки у напрямку вулиці Лесі Українки – це вже друга черга робіт, яка чекатиме наступного року. Цьогорічна реконструкція бульвару потягне в межах 3,5 мільйонів гривень. Близько мільйона з них коштує новий фонтан. Зараз він на завершенні. Це не був колись фонтан, це було від Палацу спорту теперішнього, колишнього кінотеатру, це була градільня для охолодження кондиціонерів. Але діти всі привикли, що тут була вода і всі були фонтан. Наразі він повністю цей побудований новий фонтан на цьому місці, це просто використане старе місце від старого фонтану. Повністю новий фонтан з новими комунікаціями, машинне відділення, буде, як завжди, буде підсвітка, буде звукове озвучення. Повністю будуть виконані роботи по облицюванню, граніт. До роботи будівельників приглядаються тернополяни. Сподіваються лише на найкращий результат. Кажуть, і фонтану, і дитячого майданчика дуже треба. Тут дуже багато мамів з дітьми. Дуже людно. Особливо після обіду, ввечері, як не жарка погода. Будете частіше гуляти оновленим бульваром? Звичайно.